Щодня до евакуаційного штабу у Покровську приходять люди, що зважилися виїхати у більш безпечні регіони країни чи за кордон. Тая – одна з таких. Жінка каже, жити в Селидовому більше неможливо, тому і прийняла найскладніше рішення в житті – поїхати з рідної домівки. Ні отоплення, ні то. Средств к существованию это осталось без этой работы, но живу, это работала в газовой службе, но осталось. Это вынуждено, это уже за рубеж жить. То вы будете аж за кордон ехать? Да, да, за кордон. Там уже это нашли уже эту работу, это будем как-то своими силами это работать, жить дальше. А ця родина з Марнограду. Дівчата кажуть, їдуть подалі від лінії фронту, рятуючи дітей. Дуже тяжко, не хочеться залишати свої домівки, але безпека дітей понад усе. Задля безпеки людей, що вирішили евакуюватися, місце відправлення потягу на широкий загал не розголошують. Тому просто так на нього потрапити неможливо. З серпня місяця триває обов'язкова евакуація мешканців Донецької області до більш безпечних регіонів України. Щоденно виїжджає близько 100 та більше осіб. Щоденно курсує поїзд до міста Львова. І раз на 4 дні по парних датах йде поїзд з розселенням до Черкаської області. Для того, щоб потрапити на евакуаційний поїзд, необхідно заздалегідь записатися. Особливо, якщо ви їдете з розселенням, необхідно зателефонувати до контакт-центру. Переваги віддаються жінкам з дітьми та людям похилого віку. У певний час до евакуаційного пункту під'їжджає автобус, за кермом рятувальник. І тільки він знає, звідки сьогодні буде відправлятись евакуаційний потяг. Куди будуть їхати, навіть не кажуть пасажирам. Мовчки садять до салону. На залізничній станції вже повно людей. Більшість сюди привезли евакуаційними автобусами з найгарячіших точок Донеччини. Едуард – один із волонтерів, який щодня вивозить людей з-під обстрілів. Цього разу його маршрут пролягав через Часів Яр. Евакуація почалася в Лисичан, Сєвєродонецьк, і потім вже після захвату цієї території Бахмут пішов дуже активно евакуюватися. Ну, в зв'язку з нинішньою ситуацією, яка там в даний момент дуже тяжела і непроста, у нас можливості туди їздити немає, евакуюватися, евакуюють людей. Так що все обострено зараз. Ну, сьогодні ми привезли людей з Часів Яра. У нас там троє лежачих було і маломобільні, ну, в общем. Наша організація «Восток-СОС», да, в основному уклон йде на людей маломобільних і лежачих. Ну і попутно, звісно, коли є свободні місця, беремо вже тих, які ходять. У вагони люди сідають із сльозами на очах, адже не думали і не гадали, що тікатимуть з дому через обстріли росіян. Але кожен подумки каже Донеччині – до побачення, ми обов'язково повернемося.